час виконання бойових завдань нашим підрозділом було знищено і склад з боєприпасами, і легко броньовану техніку, такі як БМП, БТР, Тігри, автомобільна техніка противника, яка рухалась в колонах, танки противника. При цьому були випадки, коли під час стрільби з закритої вогневої позиції були прямі влучення в танк противника, який залишав район зосередження. Перемога буде за нами, перемога буде за Збройними силами України, за Україною. Ми в це віримо, ми це знаємо і всіми можливими шляхами до цього йдемо. Всіми силами, всіми засобами. Тобто кожен військовослужбовець має знати, що він не забутий, що про нього пам'ятають вдома, його побратими. Про нього знає весь світ, і весь світ разом з Україною він захищає від агресора.